красавчик, тут таке масюків. Почекайте, дівчинка докатається, ви потім. Ну, не важливо. Давай, сідай. Посадити тебе? Ні. А що, мене потім посадиш, коли мій час вийде? Мам, тебе там, коли ти знімаєш, показує час. Знаєш, що там такі? Я 5 хвилин знімати не буду, це задовго. Посадити тебе? Мама, що це ще прикол? Перше, то тобі я цікаво цього. Коли ти пристаєш, знаєш. А саме головне проблема. Давай, відкрийте це. Коли ти висопаде скатується, дивись. О, ці цеї, вони ж не йдуть прямо як железні. А вони цей. Вони злізають і дві хвилини. Ні?